Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У День пам'яті захисників Донецького аеропорту в селі Велика Лука Тернопільського району вшановують пам'ять кіборга Івана Вітишина. В ці хвилини біля його могили моляться його побратими, рідні та односельці. Чоловіка поранили 19 січня 2015 року в новому терміналі аеропорту Донецька. Він помер 20 січня. Іван Вітишин закінчив Тернопільську школу номер 8, вище професійне училище номер 4, за фахом столяр тесля. Після закінчення навчання в училищі служив у спецназі в Криму. Рідні впізнали Івана Вітишина на фото загиблих у терміналі. Він тримав у руках іконку та фотографію дітей. Івана Вітишина посмертно нагородили орденами за мужність та народний герой України. Більше про вшанування пам'яті кіборга дивіться о 17-й годині. Про Івана Вітишина та ще чотирьох загиблих кіборгів з Тернопільщини добровольці Сергій Коновал і Михайло Ухман знімають документальний фільм. «Здобули життя вічне у бою» – так називатиметься стрічка. У ній йтиметься про Івана Вітишина, Ігоря Римара, Володимира Труха та В'ячеслава Мельника. З творцями фільму спілкувався Богдан Боденчук. Доброволець Сергій Коновал і військовий журналіст Михайло Ухман монтують відзнятий матеріал. Михайло показує світлину одного з кіборгів Ігоря Римара зі села Требухівці Бучицького району. Ігор отримав поранення 9 січня 2015 року під час атаки російських бойовиків на термінал аеропорту Донецька. Через обстріл йому довелось чекати близько 7 годин. Перш ніж чоловіка відвезли до шпиталю, каже Михайло Ухман. Постріл з гранатомета російського, і його дуже важко поранило. Посікло кінцівки, вирвало частину обличчя. Побратими виносили його через російські блокпости на російську територію, на окуповану. Звідти вивезли його в госпіталь, але, на жаль, не вдалося врятувати. У фільмі історію Ігоря Римара розповідає його побратим Тарас Клодій зі Львова. Тарас залишився в аеропорту, щоб врятувати побратимів, і потрапив у полон. У ньому був 697 днів. Тоді якраз його занесли, я пам'ятаю, він ще коли лежав, коли йому надавав допомогу доктор наш псих Зінич, то він ще говорив, що з моєю рукою, я не чую руки. І цей доктор його почав втішати, каже, та все нормально, за рукою я там перемотав. Ну, наскільки я бачу, то він до кінця тримався, він навіть не втратив свідомості. Кіборг зі Львівщини Любомир Гернюк розповідає, як побратими вивозили Ігоря з аеропорту. Питав, в якому стані, сказали, в тяжкому. Запросили перемир'я, щоб його відправити. Сепари не давали цього перемир'я. Ставили умови, що якщо хочемо Ігора відправити в госпіталь, ну, подальше на лікування, то тільки через них, щоб два чоловіки накинули на себе, скинули амуніцію, накинули на себе білі там тряпки чи якісь там ознаки, і на носилках його виносили до них, в сторону пожарки. Це світлина кіборга В'ячеслава Мельника зі села Білокриниця Кременецького району. За словами Михайла Ухмана, В'ячеслав пішов на війну після смерті дружини. Каже, вони обоє потрапили в дорожню транспортну пригоду. Він вижив, а дружина – ні. У боях за аеропорт 20 січня 2015-го його група їхала забирати поранених. Тоді В'ячеслав загинув. Коли тіло В'ячеслава знайшли росіяни, вони взяли його, це був Моторола, він взяв його телефон і зателефонував татові. Ми вбили твого сина, приїжджай, ми вб'ємо і тебе. Після цих важких випробувань, коли тіло повернули, тато через 3 місяці пішов воювати, і півтора року він воював, мстив за сина. Коли ми його запитали, ви помстились за сина, він сказав так. Ще двоє захисників Донецького аеропорту, про яких знімали документальний фільм, це Іван Вітишин з Тернопільського району і Володимир Трух з Усятинського. Обоє загинули в аеропорту, каже Сергій Коновал. Розповідає, під час зйомок фільму спілкувалися з 25 родичами та побратимами чотирьох загиблих кіборгів. Всі вони розповідали про ці всі жахливі дні, як відбувалися жорстокі бої, це протистояння, які були страшні люті морози, там мінус 30 градусів, навіть більше. Розказували, як росіяни їх газом почали травити. Ці всі останні такі дні протистояння важкі.
вони згадують і моменти загибелі хлопців. Тривалість фільму має бути до 2 годин, каже Сергій Коновал. Після виходу документального фільму планують видати книгу спогадів про кіборгів. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, сьогодні за ініціативою кіборгів в різних містах України вшановується День пам'яті захисників Донецького аеропорту та всіх загиблих воїнів. Бої за Донецький аеропорт розпочалися навесні 2014-го. 242 дні тривало протистояння між українськими армійцями та проросійськими терористичними групуваннями і окупаційними військами. На час їхнього завершення старий та новий термінали Донецького литовища були повністю зруйновані. Загалом в боях за Донецький аеропорт Україна втратила 200 людей. Це бійці Збройних сил України та добровольці. Такі дані вітчизняного Міністерства оборони. Рішення відводити українські сили ухвалене 21 січня 2015-го. За незламність українських військових прозвали кіборгами. Сьогодні на факультеті іноземних студентів Тернопільського медичного університету оголосили день жалоби за студенткою з Нігерії Бадмус Рафіат. Про це повідомила прес-секретарка цього навчального закладу Яніна Чайківська. Нагадаю, тіло дівчини 16 січня на вулиці Тролейбусній в Тернополі побачив місцевий житель. Він викликав швидку та поліцію. Дівчину без свідомості та в стані клінічної смерті госпіталізували до медзакладу. Там вона померла. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Більше про це дивіться. Це головний корпус Тернопільського медичного університету. Тут на факультеті іноземних студентів навчалась студентка Бадмус Рафіат. Бадмус мали виключити з університету, розповів студент з Гани Еммануель Турксон. Якщо поглянути на факти, хтось на 6-му курсі за 3 місяці до випуску дізнається, що виключений з університету і не може нічого з цим зробити. Людина мусить повертатися додому. Ми всі знаємо, що якщо виключать з університету, візу відмінять. Ми мусимо їхати додому, і більшість з нас не має шансу повернутися назад в цю країну, бо отримати візу знову дуже важко. І повертатися назад на перший курс, ти вчився тут 6 років, це дуже важко прийняти. 18 січня ми поспілкувалися з деканом факультету іноземних студентів Петром Сельським. Він розповів, що 15 січня студентка Бадмус Ололада Рафіат не склала іспит з педіатрії. Це був комісійний іспит. У нас кожен іспит має 3 шанси, 3 спроби. Перші 2 спроби вони були у формі тестового контролю, а остання спроба, 3-я, була, або 2-е прискладання, як ми це називаємо, була у вигляді у формі комісійного іспиту. На іспиті було присутньо більше 10 членів комісії, фахівців, викладачів. Іспит проходив належним чином, без порушень, я, власне, за це відповідаю як декан, із дотриманням всіх вимог. Студентка показала слабкі знання, нижче мінімальних, із педіатрії. Тому було комісійне рішення одностайне, що вона іспит не склала. Про що відповідно і було мною повідомлено її. Проте я маю зазначити, що нескладання іспиту, найперше, це не є автоматично відразу причиною відрахування. Ми маємо процес, який включає також подання декана після такого випадку нескладання на розгляд ректору. Він скеровується подання на розгляд нашого студентського парламенту, який має надзвичайні права, і вони мають погодити це рішення. А тоді вже за участю ще декількох адміністраторів формується наказ, також комісійно. Тому це була лише причина для відрахування. 17 січня о 12:30 студенти-іноземці зустрілися з ректором медичного університету Михайлом Кордою та деканом факультету іноземних студентів Петром Сельським, каже Еммануель Турксон. На протесті ми знали, що університет має свої стандарти. Ми розуміємо, що їх не можна порушувати. Але ми розуміємо, що стандарти мають бути не в форматі погроз. Повідомлення від іноземних студентів полягало в тому, що, щоб ми не робили, ми почуваємося під тиском. Ми хочемо вчитися в комфортабельному середовищі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, слідчі встановили, що 15 січня Бадмус Рафіат прийшла до подруг і розповіла їм, що має проблеми в університеті. Тіло дівчини знайшли біля будинку одногрупниць, а їхній квартирі – прощальну записку. Студент медуніверситету Еммануель Турксон показав нам фото цієї записки. За його словами, в перекладі з англійської в ній йдеться: «Будь ласка, вибачте мене, я люблю всіх, я не можу це зробити. Скажіть, що ніхто в цьому не винен, це все, що мені залишилося». Як повідомив Сергій Крета, одна з
причин смерті студентки – отрута. Результати експертизи будуть після розтину тіла. Подію поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу – вбивство. У Тернопільському національному медичному університеті навчається 2364 іноземних студенти з 50 країн, повідомив декан факультету іноземних студентів Петро Сельський. Минулого тижня кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип на Тернопільщині зріс порівняно з попереднім тижнем майже вдвічі. Про це сьогодні повідомила завідувачка відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Марія Павельєва. За її словами, з 6 до 12 січня в області зареєстрували 2276 хворих на грип та ГРВІ, а з 13 до 19 січня – 4218 осіб. Кількість хворих минулого тижня становила 77,1% до середнього рівня епідемічного порогу, каже Марія Павельєва. Оскільки рівень захворюваності зростає, то в Тернополі найдалі діє заборона проводити масові заходи в приміщеннях, розповідає керівниця прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, це профілактичний захід, який вели для того, щоб попередити поширення інфекції в місцях скупчення людей. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00.